Усім привіт! З вами знову ваш чоловік в Америці Горовий. Ніколи не вгадаєте, де ми зараз з Ромою знаходимося. А ми з ним перебуваємо в самому центрі Америки, з місця, звідки Америка починалася. От, за моєю спиною камінчик, який вказує, що саме тут почалася битва між повстанцями і Англією. Ось на цьому місці і починалася війна за незалежність. Зараз я переключу вам та покажу, щоб ви могли прочитати. О! Тримати позиції, не стріляти, поки не стріляють. А як починається стріляти, війна починається звідси. Це буквальні слова, і воно реально звідси почалося. От. Так що це називається, як правильно називається? Lexington Battle Green. Lexington Battle Green. О, дивіться, он там стояли наші, а он там стояли не наші. От. Оце таке дуже-дуже цікаве місце. Ну так, да, це для Америки, це як, знаєш, як Волноваховський блокпост. Так, да, очень правильно, да, сказано, що для Америки це як блокпост Волноваховський. В общем, таке. Любіть один одного, не забувайте, хто хуйло. God save the Queen, bless America, слава Україні!